Отже, ми бачимо, що у нас розпадається Золота Орда. Ось. Нема вже отої назви навіть Золота Орда. Є от у нас Велика Орда, скажімо, яка залишиться після Золотої. Є у нас Кримське ханство. І ми якраз з тобою і запишемо дату, пов'язану з її створенням. 1443 рік. Відокремлення Кримського ханства від Золотої Орди. Відокремлення Кримського ханства від Золотої Орди. І нам, відповідно, треба знати, там є хан у них один в зображеннях, якраз історичних осіб. Я спробую зараз включити, може у нас не зависне сайт, було б дуже добре. Так, зараз. А потім зразу виключу. Так, це у нас перший хан Золотої Орди, і якраз треба знати, як він виглядає. Так. Отже. Ось. Можна даже його записати. Хаджі Гірей. Засновник Кримського ханства. Ось таке його зображення. Так. Хаджі Гірей. Так, добре. А тепер, щоб ти розумів просто загалом всю ситуацію з Ордою, що від неї залишилось, ось у нас є така карта. Ну тут якби Велике князівство Московське. Так, мене нормально чуть, так? Да? І ось ми бачимо, що. Що відбувається? Є Велике князівство Литовське. Воно, в принципі, ось його старі кордони. Але ми бачимо, що в майбутньому третина території відійде до Московського князівства. Велике князівство Московське. Воно зможе об'єднати навколо себе всі інші на півночі Русі. Тобто у нас, пам'ятаєш, та боротьба за Русь. Тут Велике князівство Литовське, тут Велике князівство Московське. Ось. А одночасно у нас Орда, якої єдини вже немає. Ну, у нас якби тут, це ми не будемо чіпляти. Ось Велика Орда, колишня Золота, і ось Кримське ханство. І щоб ти просто розумів, справа в чому, що ВКЛ, Велике князівство Литовське, воно буде, значить, співробітничати з Великою Ордою, щоб вона боролась проти Московії. Ось. А Московія навпаки буде якраз з кримчаками співпрацювати, щоб вони воювали проти Литви. Тобто друг моєго друга, мій, враг моєго врага, мій друг, як то кажуть. Ну і відповідно це зіграє потім свою роль, тому що московити, тобто Велике князівство Московське, скорочено ВКМ, вони такі в цій боротьбі переможуть, і вони, значить, відповідно, мало того, що об'єднають навколо Москви всю Північну Русь, так вони ще й приєднають потім частину ВКЛ, тобто третину її території заберуть. І крім того, вони ще на свою сторону перетягнуть Кримське ханство, яке буде воювати тут з півдня. Тобто зі сходу будуть, значить, Московія наступати на Литву пізніше, а з півдня Кримське ханство. І якраз ми ці всі дати з тобою запишемо, ось, щоб ти просто розумів, чому це так сталося. Причому майже синхронно, там перерив буде буквально кілька років. Так, а ми з тобою запишемо, значить, наступну дату по Кримському ханству. Мене нормально чуть, да? Да. Ага. 1447 рік. Перший напад військ Кримського хана на, ну, український. Да, да, да. 1443? 1447 рік. Я от курсором показую. Перший напад військ Кримського хана чи Кримського ханства просто. Ну, давай запишемо на Київське князівство. Ось так буде. Точніше, ось. Київське князівство. Ну, куди вони могли достати? До Київського князівства, значить, до Поділля, в принципі, могли добратися. Ну, до Чернігівщини все-таки не так це було просто. Так. А ось був просто Південна Русь. Так, добре.
Це у нас те, що поки що стосується Кримського ханства, як воно відділилося від Золотої Орди і почало уже воювати проти руських земель, ну південно-руських земель, що зараз Україна, і навіть там інші території.